Усім привіт! 15:30, денна студія в етері. Я з вами. Дякую всім, хто вже доєднався. Прошу ставити вподобайки, підписуватися на канал і ставити дзвіночки, щоб знати, коли виходять всі наші етери і нові відео. До речі, якщо ви ще не бачили, то тицяйте у розділ відео на нашому каналі. Там є військова аналітика від нашого Макса Мірошниченка. Він вийшов, це його прем'єра, він вийшов з таким форматом і збирається робити це регулярно. Тож подивіться, залишайте коментарі, ставте вподобайки, тому що це важливо і для розвитку нашого проєкта. І, як я завжди кажу, першочергово ми донатимо на Збройні Сили України. І сьогодні я звертаюся до вас з конкретним збором, який ми зараз проводимо на нашому каналі. Ми збираємо гроші для нашого бійця, для нашого колеги Олександра Тарана. До 24 лютого він був продюсером на Скрипін.ua і потім пішов у військо. Авто для інтернаціонального батальйону потрібне. Це особисте його звернення. Він записав для нас і для вас теж відео. Подивіться, чому потрібно підтримати цей збір. Вітаю всіх підписників Скрипін.ua. З вами знову я, Олександр. І на такому фоні я записував відео. По-перше, дуже велике дякую за все, що допомагаєте нам. Я знаю, що це важко, але нікому зараз не легко. Тому каже наш один з нас спільних знайомих з Ромчиком, я до вас знову по гроші. Коротше, 2 машини вже відремонтували, ще 2 на ремонті, ще 3 на ремонті. Десь нам треба приблизно 120 тисяч гривень. І ще в нас є, там буде збір, десь отам будуть посилання на збори. Тому долучайтеся і разом до перемоги. І ракету. 22-й рік ракета прилетіла з Росії до нас. Дуже велике всім дякую. Донатьте на ЗСУ. Тому давайте всі разом закриємо цей збір і допоможемо Саші відремонтувати автівки. Тому що ми тут всі разом це маємо можливість зробити. Тому під час етеру ви можете задонатити. QR-код ви можете бачити там на своєму екрані, так в описі під нашими відео теж можете побачити дані. Крім того, я прошу і, як завжди, підтримати наш проєкт. Ми розвиваємося, ми пропонуємо вам нові формати. Макс Мірошниченко, він свій формат зробив. Сьогодні ще проанонсую, буде мій формат Назара Задарія, його проєкт, його нове інтерв'ю. Тому це покажу вам сьогодні теж анонс цієї програми, щоб ви не прогавили. Тому підтримуйте нас, тому що ми розвиваємося завдяки вам, наші глядачі, і для вас. І далі по темах, які ми сьогодні обговорюємо, це, по-перше, те, що вагнерівці повернулися на фронт, що вони там роблять і наскільки вони там небезпечні. Поговоримо про літаки F-16 в повітряних силах. Показали, як наші воїни навчаються на симуляторах в Україні і, зокрема, і торкнемося теми протиповітряної оборони. І УЄФА повернула російську молодіжну збірну до чемпіонатів. Будемо говорити і про це. До нас будуть доєднуватися експерти, тому, друзі, залишайтеся, дивимось, коментуємо і ставимо вподобайки. Інформація від Володимира Зеленського, що він провів сьогодні черговий селектор, отримав звіти щодо ситуації на фронті, постачання техніки та боєприпасів, даних розвідок. Як сказав Зеленський, є наше просування вперед на Донецькому напрямку. Є інші задуми, які реалізуються. Крім того, отримав звіт щодо ситуації на Херсонщині. Там ворог, на жаль, продовжує тероризувати регіон, до тих районів, до яких може дотягнутися, він скидає там каби. Є результати від СБУ, накрили навідників, які коригували нічний удар по Києву тиждень тому. Як каже Зеленський, хороший сигнал усім зрадникам, відплата буде. От СБУ опублікували фотографії, як вони
затримували цих зрадників. Я не знаю, що в них, чесно, в головах, за які там гроші, за що вони готові продавати своє місто, готові продавати свою країну, готові, щоб сюди летіли російські ракети, летіли російські шахеди. Навіщо? Ну, що їм не вистачає? Ну, чесно, я не розумію. Ну, цих людей просто треба саджати і саджати дуже надовго. Тому... Ну, добре, що їх затримали. По хороших новинах, то ще Тарнавський заявив щодо Таврійського напрямку, то каже, що там будуть гарні новини. Наші воїни стабільно просуваються та знищують росіян. Стосовно вагнерівців, про те, що я вже говорила, то керівник прес-служби Східного групування військ ЗСУ Ілля Євлаш, він повідомив, що вагнерівці частково повернулися на фронт. За його словами, близько 500 найманців присутні на території Східного групування військ. Частина з них також переукладає контракти з Міноборони Російської Федерації і повертається в Україну з Білорусі. Ми пам'ятаємо, що там був їм наметове містечко, для них розбивали, вони там були, але тим не менше, вони, ну і за словами речника, вони не несуть такої великої загрози, як це було раніше. Не така їх кількість вже. Частково Міністерству терору Російської Федерації їх вдалося завербувати, деякі з них перейшли, але... Далі ну, вони не несуть такої загрози. Як такої ПВК «Вагнер» більше не існує. Не існує Пригожина, якого Кремль ліквідував, тому що наговорив зайвого і наробив непотрібного, намагався підірвати владу Путіна, ну, буквально, і думаю, що йому вдалося похитнути. Ну і його найманці тепер залишилися ні з чим. Деякі, до речі, повертаються до своїх рідних сіл, містечок, міст російських, і там місцеві жителі тепер скаржаться, що зеки поповерталися, і тепер тероризують місцеве населення. Вже таких кілька випадків було, принаймні ті, про які писали. І стосовно енергетичної інфраструктури, то міністр оборони України Рустем Умєров, він заявив, що Україна буде відповідати на атаки росіян. Він сказав, що взимку Росія зосереджуватиметься на ударах по енергетичній інфраструктурі України. Проте ніхто не може вберегти саму Росію від такої самої ситуації на її території. Також він додав, що на полі бою Україні потрібно більше зброї, яка змінить ситуацію. Ну і над цим наша дипломатія працює. Якщо ми, в принципі, кажемо про нового міністра оборони України Рустема Умєрова, то тут видання НВ, посилаючись на власні джерела на високопосадовця українського, то каже, що новий міністр оборони останніми днями проводить співбесіди, консультації із можливими своїми заступниками. Я нагадаю, що раніше заступників міністра оборони уряд звільнив, тепер мають призначити нових, і Рустем Умєров обирає, хто ж це буде. Один з урядових топ-чиновників на умовах анонімності пояснив виданню, що міністр оборони розглядав кандидатуру командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва на позицію свого першого заступника. Також НВ отримали попередній список і інших заступників міністра, але з зауваженням, що деякі позиції можуть в цьому списку бути, можуть змінитися перед самим призначенням. Ну, Ганну Маляр має замінити виконавча директорка ветеранського фонду Наталія Калмикова. Віталія Дейнего. Навколо кандидатури його тривали чи не найбільше перемовини, пише видання. За словами джерел, його хотіли залишити, але його таки можуть замінити на Катерину Чорногоренко, проектний менеджер Міністерства цифрової трансформації. Бо, мовляв, Федоров Михайло, той, який міністр цифрової трансформації, він хоче мати більший вплив на діджитал напрямок Міністерства оборони. Також до команди Умєрова може доєднатися Снавер Сейтхалілєв, господі, заступник з питань цифрового розвитку міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Серед тих, кого планували призначити, ще і є колишній заступник міністра оборони Володимир Гаврилов. І фінансовий напрямок у Міністерстві оборони може почати керувати Юрій Джигир, нинішній заступник міністра фінансів. Ну а щодо по інших напрямках, зокрема міжнародному напрямку, то навколо таких заступників ще тривають консультації. Але вже найближчими днями, я так розумію, що уряд має ухвалити, затвердити нових заступників міністра оборони України. І сьогодні в своєму телеграм-каналі Володимир Зеленський нагадав, що 1 жовтня, сьогодні вперше 1 жовтня Україна відзначатиме День захисника та захисників і захисниць України. Через календарну реформу в ПЦУ, в УГКЦ змінили дату святкування цього свята. Раніше це було 14 жовтня, тепер це 1 жовтня і вперше цього року. І він нагадав, що це вже ця неділя, і о 9:00 цього дня вся Україна буквально зупиниться, щоб згадати всіх полеглих українських захисників і захисниць в цій, на жаль, несправедливій війні. Давайте подивимось відео, яке опублікував сьогодні президент. Вони билися заради нас. Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. 1 жовтня, 9 година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання. Аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають. Тому просто не забуваємо, що 1 жовтня будемо і вітати наших захисників і захисниць. Ми ж що можемо зробити? Як ми можемо їх і привітати, і робити це щодня? Це донатити, допомагати нашим воїнам, допомагати їм виборювати нашу перемогу. Донатимо на українське військо. Тим часом The Guardian пише, що Україна пропонує західним союзникам завдати ракетних ударів по заводах виробництва безпілотників «Шахед» в Ірані, Сирії, а також по потенційному виробничому об'єкту в Російській Федерації. Ну і це, мовляв, можуть зробити і самі Сили оборони України. Ну, було б непогано знищувати там заводи, але тим не менше я маю сумніви, що хтось на таке піде. У повітряних силах показали, як українські пілоти опановують керування винищувачами F-16 на симуляторах. Дивимось. Всі ми розуміємо, що майбутнє за літаками F-16 або іншого типу, які нам нададуть партнери. Так що потрібно вже готуватися, вивчати обладнання кабіни, систему озброєння та його застосування. Прямо зараз ми підемо до симулятора літака F-16. Я вам покажу, що він, для чого призначений, ну і, можливо, ви теж спробуєте. Target 112. Roger. Switch on the main. Yep. Ready. Сильно не відставай тільки. Bullseye 08547. Magnum 1. Magnum 2. Все, йди за групою. Все, полетіли. Ракети. Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання, для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів. Складається з ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном, рут,
І далі монітор та також системники і педалі. Якщо говорити конкретно про літаки F-16, це виконання практичних польотів на даних системах, як одиночно, так і в групі, при цьому льотчики можуть знаходитись в будь-якій точці України. Маючи цей досвід і отримуючи ці знання, льотчики після цього вибувають в наші країни-партнери, що скорочує тривалість підготовки там за кордоном. Авіаційні симулятори вже фактично у розпорядженні у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє майбутньому пілотам уже із знанням англійської мови, із володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Власне, і сам спробував пролетіти, спробував, як це все працює, наскільки чутливо реагує сам джойстик. Ви бачите, що він знаходиться вже з правого боку, не посередині, як в радянських літаках. Це теж до цього потрібно адаптовуватись. Програмне забезпечення, ті карти, які загружені саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають. Як для першого разу, так взагалі. Перемикачів. Майже всіма перемикачами ми користуємось. В літаках F-16 стоять цифрові прилади та декілька аналогових. У нас взагалі кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жидкокристалічних дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію. Тому що у більшості випадків ти ним користуєшся дуже рідко. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях. Літак F-16 це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більша. Там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р-27, Р-73, а також західну зброю, такі ракети, як AGM-HARM, ГБУшки, бомби. Авіаексперт Костянтин Криволап. Костянтине, вітаю вас. Так, у нас є проблеми зі звуком. Давайте спробуємо якось підлаштувати, тому що я вас не чую. Так, у нас поки що звуку немає. Зараз спробуємо відновити все, тому що, от таке. Це прямий етер, технічно все це буває. Але ми побачили це сюжет від Повітряних сил, Збройних сил України щодо навчання наших пілотів на F-16, в даному випадку на симуляторах F-16. Вони кажуть, що це прискорює наше навчання наших пілотів безпосередньо керувати цими літаками за кордоном. Такі навчання тривають. Так, підкажіть мені, будь ласочка, Ілля, чи ми можемо вже долучати нашого експерта. Костянтине, ще раз вітаю вас. Я вас ще раз вітаю. О, прекрасно, дякую. Чудово тепер зі звуком. Дивіться, наші воїни тут навчаються зараз в Україні безпосередньо на симуляторах F-16. В повітряних силах кажуть, що це прискорює. На вашу думку, наскільки це може прискорити навчання наших воїнів безпосередньо управляти цими літаками? Ми неодноразово в етерах казали, що літати наші пілоти вміють, але їм треба опанувати саме ці літаки, тому що вони геть інші. Це 4-те покоління, і наші пілоти на таких не літали раніше. Тут не в поколіннях справа. Тут справа в тому, що пілот повинен отримати такі автоматичні, так звані нейрофізіологічні реакції. Він не повинен там думати, де доставати там шпору, як ми там в студентстві доставали, да? І дивитися, на яку кнопку жати. Взагалі, тренування на симуляторах, воно займає в процесі підготовки наших пілотів, взагалі всіх пілотів,
незважаючи на те, який літак, яка там система, десь третину часу на це витрачається. По-перше, це зекономить гроші для підготовки самої, а друге, це дозволяє без ризику робити те, що ти не зможеш зробити в повітрі. Тобто робити якісь помилки, які будуть виправлятися без всяких проблем. І це дуже добре. Сучасні симулятори, якщо ви колись грались там з цими окулярами, то ви розумієте, що там все дуже, дуже схоже на правду. На Реалістично, реальність. так. Да. І тому це дуже гарна справа. Я вважаю, що те, що поставили ці симулятори, це дуже гарно, це дуже добре, це правильно. І чим більше часу наші пілоти проводять за цими симуляторами, тим краще. А насчет ручки, там проміж ніг, там, вона називається штурвал, то вона і в літаках там і 4++, і 5 ще зустрічається. Але F-16 він з таким джойстиком, і до нього треба теж прилаштуватися, і треба звикнути. І це процес, який ти, як вагітність, ти не можеш його прискорити. Там 9 дівчат на протязі місяця не народять одну дитину. Ну, десь таке. Тобто це процес, який повинні люди, пілоти пройти цей шлях. Це нейрофізіологічні реакції, це те, що не залежить від наших, від мозку залежить, але як система Павлова, скажімо так. Ну, це все має бути на автоматі. Да. Як в будь-якій роботі, насправді, в якій ти не працюєш. Дивіться, Нідерланди кажуть, що перші F-16 зможуть постачати нам в 2024 році. В принципі, казали про те, що перші одиниці можуть бути і до кінця цього року в Україні, і наші пілоти зможуть їх вже безпосередньо застосовувати. Знову ж таки, все залежить від того, як завершиться навчання, які будуть успіхи, і вся ця система передачі, щоб вона відбулася. Яким чином, що змінять винищувачі F-16? Що вони дадуть зараз нам, якщо от наприкінці цього року вони будуть? Ми розуміємо, що в даному контрнаступі, який зараз триває, хоча наше військове керівництво, наше військове командування кажуть, що і взимку триватиме контрнаступ, чим вони нам допоможуть? Ну, ось дивитесь, які виклики є, да? От як Су-34 з 35-ми почали скидати ці керовані бомби, у нас з'явилася ця проблема. Нам треба чимось їх відганяти. Зараз ми відганяємо нашу ППО, яка там 10-20 кілометрів може там заглядати на територію росіян, на нашу територію, яку вони окупували, да? І загрожувати цим літакам. Але вони скидають там в зоні в середньому 15 кілометрів, і вона залітає на нашу територію. Там Береслав, Херсонська області, там на Донеччині, вони бомби великі, завдають великої шкоди, бойова частина дуже значна, там і 500, і 1000, і 1,5, і там, якщо пам'ятаємо, вони 3 тонни скидали на Маріуполь, на Азовсталь. Тобто, це перший виклик. Другий виклик. Це зараз почалися ці активні атаки нашої портової інфраструктури. Шахеди, Онікси, Калібри. Якщо до Калібрів ми якось там пристосувались, то якщо б в повітрі був F-16, він би бачив ці Онікси і він би там досить... це для нього проста робота. Якщо там все правильно організовано, то вирогідність, що будуть знищені ці надзвукові ракети, дуже висока. Калібри збиваємо фактично 80-90% ми збиваємо. Але маневри шахідів, які вони почали там зараз застосовувати, то у нас там влучання в середньому з 85%, воно трохи впало, там остання атака там була майже 70%. Тобто, якщо б в повітрі були F-16, вони б це, скажімо так, гасили. І такий виклик, як К-52 гелікоптери, які
стріляють по нашим танкам новими ракетами, які вон там модифікація штормів. І вони підлітають в зону там, де будуть зараз бойові дії, або вони вже йдуть, там, де є наша бронетехніка. З дистанції 10-12 кілометрів вони підіймаються над місцевістю і пуляють свою ракетку. І вірогідність влучання дуже висока, це нам дуже дошкуляє зараз. Якщо були б F-16 і патрулювали там вздовж лінії фронту, К-52 були б там дуже далеко, тому що ті ж самі натовські стандарти пропонують в разі атаки чи якоїсь діяльності активної на полі бою бронетехніки, за нею повинна бути розгорнута система ППО, яка захищає її. У нас, на жаль, зараз достатньої кількості таких систем не вистачає, тому К-52 доставляють нам дуже великі проблеми зі своєю роботою над знищенням нашої бронетехніки. Оце я так, я вже і взагалі там весь повітряний простір, тому що самі винищувачі є частиною протиповітряної оборони майже будь-якої держави. Дивіться, у нас глядач, наприклад, пише, що майбутнє, напевне, за F-35, а F-16 – то просто перехідний період. На вашу думку, ми не будемо казати про те, чи колись нам будуть постачати F-35, зупинимося поки що на F-16, але чи дійсно це для нас може бути перехідним періодом на даний момент? Я вважаю, що треба пройти період F-16, тому що F-35 – це не тільки інший літак, це зовсім інша організація всієї авіаційної діяльності, всіх повітряних сил. І це і виключна логістика, і це обладнання аеродромів там радіотехнічними засобами, технічними засобами, обслуговування цих літаків. І дуже велика кількість різних задач і проблем, які треба вирішити для того, щоб опанувати цей літак. Він не стільки складний, скільки дуже багато треба на ньому навчитися новому. Це і технічний персонал, і спеціалісти по озброєнням, і по зв'язку, і там дуже багато проблем. Я вважаю, що для того, щоб до цього дійти, треба опанувати F-16. І крім того, я взагалі не знаю, як це буде точно, але в мене таке відчуття, що такі складні літаки можуть, і їх функції частково можуть виконувати та безліч безпілотників, які наразі є, плюс супутникові різні системи. Тому я не думаю, що в майбутніх війнах, в майбутніх тактичних цих будуваннях там будуть якісь така велика роль віддаватися літакам типу F-35. Якщо не буде таких концепцій, як в Іраку, там 3000 танків, там 100 ракетних ударів одночасних там томагавками і безліч літаків. Якщо такого не буде, уявіть собі, що таке, пофантазуємо, зараз буде на нашій лінії фронту, що це дасть? Нічого. У Росії, скажімо, винищувальної і бомбардувальної авіації тактичного рівня, там літаків зараз там близько 400 машин. Ми їх не бачимо, тому що ППО не дозволяє росіянам опанувати повну перевагу в повітрі. А 400 літаків є. І це не погані літаки. Су-35 – це сучасний літак, Су-34 – це сучасний літак. Всі ці літаки – це подальший розвиток Су-27, дуже гарна машина. І ми на ній літаємо і наносимо бойове ураження. Тому фантазувати на тему F-35 можна, але це, я б так сказав, трохи пов'язано з нашим інфантильним сприйняттям цього літака. Дивіться, ви сказали, що Росія не може взяти панування в небі, і тому не застосовує ці 400 своїх літаків, хороших літаків, які в них там начебто є. А чому вони не можуть взяти під контроль небо? ППО.
ППО. І навіть Міг-29, який збив Су-35, там гордість російської ВКС, да, він його просто збив ракетою Амрам, все. Його не стало. Як та підводна лодка Курська, коли Путіна спитали, що сталося, він сказав, вона втонула. Ну так і він впав. У них там взагалі багато чого падає. Ну це таке, це про інше. Тому це ППО не допускає. Різного рівня, ближньої дальності, середньої дальності, великої дальності, ну, не дозволяють їм там літати. Незважаючи на все те, що є в них і надзвукові ракети, і аеробалістичні ракети, ну просто страшне слово, не розумію, що це таке, але страшне слово. У них є гіперзвукові, які не долітають до гіперзвука. Ну, все це є, але ж що ми бачимо по факту? По факту все це існує, але проти нього є протидія, ну не 100%, 100% не може бути, але досить серйозного рівня протидія. І тими засобами, які у нас є, і навіть коли ми ще не мали ні Петріота, ні Самті, ні Айрісті, ні інших систем, ні насамсів, у нас була майже на 15 років відставша від модернізації росіян система С-300. І якщо ми пам'ятаємо перші дні війни, цієї гарячої фази, там 24, 25, 26, тут же літали російські винищувачі, вони ж були впевнені, що української авіації нема, да? А зараз вони ближче, ніж 10-15 кілометрів до лінії зіткнення не підлітають. Хто це зробив? Це зробили там якась сотня наших літаків, і половина там була наша, половина нам додали. Да? Це ж зробила ППО. Це треба розуміти, віддавати в цьому собі такий наголос. Дивіться, але в Росії ще в той же час почастішали випадки падіння їхньої авіації. З одного боку, там, коли наші воїни збиваються наші, але в них і їхні літаки виходять з ладу в той же час. Ви кажете, що у них достатньо хороша авіація, але ось чому відбуваються ось такі падіння? Нам вони приносять задоволення, чесно. Але сама причина, чому так стається, може ми можемо якось допомогти? Ми вітаємо такі процеси. Ну, десь за цей час вони втратили самі по собі десь 20 літаків військової авіації. Ну, це на фоні там 300, які вони літаків втратили, там 316 чи що там зараз. Це дуже великий процент, який вони втратили. Да? Що вони втрачають? Вони втрачають і старі літаки, і сучасні літаки, і Су-34, який там в Воронежській області там впав, і Су-30, і Міг-31, і там де-то під Мурманськом, чи то там на Кольському десь. Це з одного боку, оце російське розгільдяйство, да? А і так зійде, а і так долетить, раз. Друге, якщо порівнювати наліт російських пілотів з американськими, то у росіян майже в 2 рази він менший. Да? Ну, у нас там в 4 рази, ну це інша справа, ну, до війни була. Далі, якщо дивитися там на склад пілотів, то сюди ж полетіли найкраще, ну вони ж полетіли гроші заробляти, да? Вони ж мали досвід і Сирії і всього іншого. Але десь в травні чи в квітні була інформація, що росіяни втратили близько 172 пілотів, і зараз вони там починають ще більше втрачати, тому що ми продовжуємо збивати і гвинтокрили, і літаки. Ті, які, ну якщо загально ми там збили 600 машин, 300 з них літаків, 300 гелікоптерів, то втрата 172 пілотів – це досить серйозно. Їх учбові заклади випускають на рік десь 150 пілотів. Тобто вони не будуть встигати з такими темпами відновлюватись. І краще вони ж пішли вже, або катапультувались. А катапультування – це перегрузки 20G. Це ви важили там 75 кг, стали важити 1,5 тонни. Уявіть собі, да? Це не всі можуть собі
витримати таке. Там є після цього і інваліди. Тому у росіян дуже зменшилась кількість пілотів, які можуть керувати. От вік пілота, він дуже такий, особливо в винищувальній авіації, він недовгий. Вони дуже рано виходять на пенсію, саме тому, що це дуже серйозні проблеми. Ще проблем зі здоров'ям може і не бути, але воно може там підвести в саме такий екстремальний момент, тому що там якісь повітряні маневри, вони можуть виконуватися там з перегрузками там 5-7 G. Це досить серйозно. Тому там не може вік бути дуже старих пілотів, там нема. Там на Сушках ще, на Су-25 ще літають там ветерани Афгана, але це винятки. А вже винищувальна авіація такого себе дозволити не може. Тому у росіян і пілотів стає менше. І є підстаркуваті машини, тому що там 15-16 року вони відновили свій авіапарк там на рівні 450 літаків, десь вони зібрали на протязі там майже 10 років. І інші вони модифікували там. І взагалі у них там перед початком бойових дій, активної фази, у них там було десь 900 літаків, скажімо так, фронтової авіації. Тобто винищувачі, штурмовики, бомбардувальники, винищувачі, бомбардувальники, от десь на рівні 900. От десь така ситуація. Тому вони втрачають, будуть втрачати, ми будемо збивати, доставати на аеродромах, доставати в повітрі. Будуть F-16, буде ще краще, буде ще результативніше. Так що все буде гаразд. Це ми в це віримо і допомагаємо тому і нашій армії. Але наостанок в мене до вас є питання. Що Україні потрібно, щоб виграти повітряний бій? В нас є сухопутний бій, і нам потрібно, ми просили і про захист нашого неба, про посилення нашого неба з перших днів повномасштабного вторгнення. Що зараз, на вашу думку, Україні потрібно, щоб контролювати небо і щоб перемогти Росію у повітрі? Літаки, ППО, Петріот, F-16, Арісті, Самті, Насамси, Атакамси, все, що ми просимо, все це нам треба. І тоді все буде зовсім гаразд, і буде швидше. Зрозуміло. Дякую, Костянтине, що долучилися, що роз'яснили. Костянтин Криволап, авіаексперт, був з нами на зв'язку. Гарного вам дня. На все добре, навзаєм. Буде в нас все добре. Все добре буде, коли ми будемо в першу чергу допомагати нашому війську. Тому задонатили, будь ласочка, на ЗСУ, тому що ми маємо закривати хоч невеликі, але потреби наших військових. І перед тим, як перейдемо до інших тем, зокрема, поговоримо про теми спортивні, футбольні, що ж там відбувається з УЄФА і допуском російських команд, то для початку я вам хочу проанонсувати, що сьогодні о 21-й годині вийде новий випуск, мій формат Назара Задарія. З ним він брав інтерв'ю у Лени Чеченіної, арт-оглядачки української, про що вона йому розповідала. Невеликий анонс. Подивіться. Культура – це не лише там музика, кіно. Це для мене завжди було поняття безпеки. Чому про нас у світі нічого не знали, ми про себе ніяк не заявляли. Що українське кіно, воно що є хіба? Зеленський взяв десь ядерні боєголовки і от тільки вважається здогадуватися, що ці росіяни робили в мене в квартирі, міряючи портупею і розглядаючи фотки голого Іздрика. Тому ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і дзвіночки, щоб не прогавити цей етер. Тому слідкуйте за всіми нашими оновленнями, які виходять. Отож бо, УЄФА повернув юнацькі команди з Росії на міжнародні турніри. Команди Ю-17 зможуть виступати на змаганнях без прапора, гімну та національної символіки на формі, а матчі проходитимуть за межами Росії. Дорослі клуби та збірні буде відсторонено від міжнародних турнірів до кінця війни в Україні. Але
що вони кажуть? Забороняючи дітям брати участь у наших турнірах, ми не лише не визнаємо та не підтримуємо їхнє фундаментальне право на всебічний розвиток, а й безпосередньо дискримінуємо їх, надаючи дітям можливість грати та змагатися зі своїми однолітками з усієї Європи. Ми інвестуємо у, як ми сподіваємося, яскравіші та здібніші майбутні покоління та кращий завтрашній рівень. Про це заявив президент УЄФА Олександр Чеферін. Отож, далі про це говоримо. Президент Асоціації спортивних журналістів України, прес-секретар Національної команди України з футболу Олександр Гливинський доєднується до нашого етеру. Олександр, вітаю вас. Дякую, я вас вітаю. Дивіться, таке Нормально рішення УЄФА. Не почула. Добре чути? Так, Звук нормальний? добре чути. Так, все нормально. Окей. УЄФА Добре. повернули юнацькі команди з Росії до міжнародних змагань. Україна відреагувала вже, зокрема, і сказала, що наші команди не братимуть участі у турнірах УЄФА разом із росіянами. У заяві Української асоціації футболу сказано, що ухвалення подібних рішень щодо поступового повернення команд з Російської Федерації до участі у змаганнях у розпал воєнних дій, які веде Росія проти України, є безпідставними та такими, що толерує російську агресивну політику. На вашу думку, чому УЄФА вдалися до такого рішення? І крім того, що Україна відмовилася, збірні Латвії та Польщі теж підтримали Україну. Навіщо тоді? Ну, рішення справді обурливе, дуже дивне і ганебне, скажімо так. Я б хотів сказати, що найпершими майже одразу нас підтримала Англійська асоціація футболу. Винахідники гри у футбол, так, тобто вони були першими, після них справді поляки і тепер латвійці. Рішення дуже дивне, так само як і формулювання президента УЄФА Олександра Чеферіна. Рішення, наскільки повідомлялося, прийнято на виконкомі УЄФА. Виконкомі, як відомо, не зміг взяти участь президент УАФу Андрій Павелко, тому що він зараз перебуває у СІЗО, так. І, відповідно, рішення таке прийнято. Ну, напевно, не знаю, може ніхто не зміг заступитися за українську позицію на виконкомі, але у будь-якому разі це дивне рішення. І ще є в чому цікавий момент, на який варто звернути увагу, адже жеребкування змагань кваліфікаційних серед Ю-17 відбулося ще влітку. І групи вже визначені, є 13 груп по 14 команд у кожній, і лише зараз УЄФА приймає таке рішення, і виникає питання, то куди ж піде ця збірна? Збірна з країни 404, збірна, якої не хочеться називати навіть, крім поганих слів, цю країну. Тобто є 13 груп по 4 команди, куди ж вони всунуть цю п'ятою? Тобто всі грають по 4, а ця буде десь п'ятою командою. І крім того, що жеребкування вже відбулося, ось так в останній момент, бо ігри вже розпочинаються у жовтні, прийняти це рішення. Це дивно із позиції організації турніру, якщо не говорити загалом, що це дуже дивно, тому що в усіх видах спорту, саме у командних змаганнях, участь представників Росії заборонена. Тобто зараз у багатьох федераціях міжнародних дозволили, ну як зараз останнім часом, дозволили участь російських атлетів в нейтральному статусі, без прапора, без гімну, але не в командних змаганнях. Ми тут бачимо футбол, і це надумане абсолютно формулювання про те, що це право дітей на спорт, на розвиток. Хто запитував про право українських дітей, треба ще раз нагадати Чеферіну. Це дивно взагалі, тому що Чеферін, от рік тому, коли почалася війна, так, УЄФА виступила достатньо активно, тому що у ФІФА тоді була така позиція 50/50. Спочатку вони заборонили росіянам після початку повномасштабного вторгнення грати на своїй території, але тоді поляки одразу виступили, вони з ними мали грати матч плей-офф, вони сказали, що вони не будуть грати з росіянами. І тоді зачухалася і ФІФА, УЄФА раніше навіть деякі заяви зробила, і ФІФА тоді ж відсторонила росіян від участі у матчах, і відповідно і УЄФА відсторонила. Олександр Чеферін, він тоді підтримав Українську асоціацію, він, зокрема, запропонував послуги Словенської федерації, яку він очолював раніше, бо він сам словенець, і збірна України
цілий місяць готувалася до ігор плей-офф на тренувальних полях, де тренується національна команда Словенії, і проживала в тому готелі, де мешкає національна команда Словенії, коли готується до своїх матчів. Тобто підтримка була завжди, але так само він і не відповідав свого часу на моє запитання, коли я запитував його на зустрічі з міжнародними журналістами, чому Білорусь досі виступає, коли вона підтримує війну. Так і не відповів нічого чіткого. Тому це дивна позиція, це наштовхує на якісь думки, що напевно є якісь лобіювання, інакше це важко зрозуміти, чому з'являється ось така неоднозначна ганебна реакція і рішення УЄФА. Дивіться, а чи можуть країни-учасники, асоціації-учасники вплинути на це рішення зараз, якщо вони от поступово почнуть відмовлятися, Англія, Латвія, Польща, Україна зараз, якщо інші країни це підтримують, це рішення може бути переглянуте УЄФА? Я думаю, що це те, на що спрямовує свої зусилля Українська асоціація футболу, тому що, наскільки я знаю, ведуться зараз розмови і надсилаються офіційні листи до усіх учасниць УЄФА від УАФу про те, щоб підтримати позицію Англії. І ми бачимо, що ось уже підтримали і поляки, і латвійці. Я не знаю, чи це після листів від УАФу, чи це самі ці асоціації прийняли таке рішення. Але справді, якщо європейські асоціації гуртом будуть відмовлятися від участі з цими російськими юнаками, то я думаю, що в УЄФА, в Європейської асоціації виникне серйозна дилема, що робити в такому разі, якщо відмовляються грати учасники. Тому я думаю, що ця позиція Української асоціації футболу, як видно з заяви, залишається про те, щоб закликати інші асоціації підтримати ось таке рішення, відмовитися від ігор з російською збірною. І, до речі, так само УАФ одразу подякувала англійській асоціації, що вони одразу ж відреагували. Ну і, відповідно, рішення також, і лист є до УЄФА, щоб УЄФА переглянула своє рішення у зв'язку з тим, що ігри проти представників країни-агресора, країни-терористи не є можливими для української футбольної збірної будь-якої вікової групи. Тому, звичайно, що Українська асоціація сподівається на те, що УЄФА перегляне це рішення і не буде участі російських юнаків у змаганнях до 17 років. А де має відбуватися, в яких країнах мають відбуватися ці чемпіонати серед юнацьких команд? Це поки що ще не чемпіонати, це кваліфікаційні ігри. Тобто це 13 груп. Ось, наприклад, у нашій групі наші опоненти, зокрема, так дай Боже пам'яті, це точно Ліхтенштейн, і там, наприклад, ще дві інші країни, зараз чомусь мені вилетіло з голови, у нас різні групи, і вони грають на полях один одного, так? І, відповідно, переможці цих груп проходять у наступний етап. А фінальний турнір, він уже відбудеться пізніше. У ньому ще потрібно здобути право для того, щоб виступити там. Так що це кваліфікаційні матчі, вони відбуваються всюди в Європі, в різних європейських країнах, між учасниками кожної групи на їхніх полях. Ну а наша, зрозуміло, що збірна юнацька, так само як і національна, як і жіноча, як і будь-яка інша, буде грати міжнародні матчі за кордоном, тому що вони не дозволені УЄФА на території України, тому що немає для учасників, як каже УЄФА, так? А можна припустити, що ці країни можуть відмовитися прийняти збірну Російської Федерації? Не пустити Ну, звичайно, їх. власне, на це усе і спрямовано. Якщо вони, як Латвія, Польща, Англія, і ми сподіваємося, інші команди, кажуть, що вони не хочуть з ними грати, то зрозуміло, що вони вже заявляють про свою позицію. І це на те, на що має звернути увагу УЄФА. Так? Тобто, якщо УЄФА не буде звертати увагу, якщо залишатиме рішення у силі, то тоді вже треба подивитися, яка буде далі реакція. Але це вже здогадки. Так? На даний момент є у нас 4 асоціації – Україна, Англія, Латвія та Польща, які чітко заявили, що вони вважають неприпустимим зустрічатися зі збірною Росії. Якщо таких національних асоціацій стане більше, то вже мова йде про колективний бойкот росіян. Так? Через те слід очікувати рішення від організатора змагання – це УЄФА.
Дивіться, є ще в мене до вас питання, бо кадрове призначення президент України зробив, Володимир Зеленський, кажу, Андрія Шевченка, Володимир Зеленський призначив своїм позаштатним радником. Щоправда, в тому указі не поточнюється, з яких питань він буде радником. На вашу думку, от чим саме може Шевченка допомогти президенту, будучи радником, що він може йому радити, з якою метою його могли призначити? Андрій Шевченко – це беззаперечний авторитет в футболі світовому і в світовому спорті. Тому радник з таких питань, безумовно, має допомогти владі приймати важливі і правильні рішення щодо розвитку футболу. І крім того, зокрема, зараз ми маємо таку ситуацію. Я думаю, що і Андрій Шевченко, як новопризначений радник, може висловити свою позицію, і держава за порадою Андрія Шевченка може висловити свою позицію, тому що ми знаємо, що Володимир Зеленський дуже активно висловлює свою позицію щодо України у світі, так, і він багато в чому цими своїми виступами, своєю позицією досягає підтримки України. Тому я думаю, що це також дуже важливий момент в цьому процесі, тому що можна припускати, що все починається з юнаків до 17 років, а потім, припустимо, це дозволять, далі можна перейти до наступної вікової категорії, потім повернути і національні команди. Але наша позиція така, що це все може тільки тоді повернутися, коли Росія забереться з української території, коли вона відбуде свою дискваліфікацію до кінця, тоді, напевно, вже може повернутися до кола цивілізованих спортивних змагань. Тому, що стосується Шевченка, я гадаю, що це хороше призначення. Він однозначний авторитет, людина, яку знають у світі, він представляє Україну. Тому можемо очікувати, напевно, більш кваліфікованих дій влади у царині футболу. Може йтися не тільки про футбол, а в принципі про спорт, тому що зараз Україна і на дипломатичному рівні бореться з тим, щоб росіян не допускали до змагань. Йдуть Олімпійські ігри, які відбудуться у Парижі, і туди росіян там хочуть допустити. Чи може там в цьому плані Андрій Шевченко допомагати не тільки про футбол, а взагалі про спорт? Чи є в нього такі скіли, можливо? Можливо, є. А що пише це в повідомленні від Офісу президента? Там деталізують його функції? Гадаю, що спорт він також знає. Треба його запитати, це найкраще. Треба питати Шевченка. Олександре, дякую, що долучилися до етеру. Сподіваємося, що російські команди будуть виконані, в принципі, з усіх змагань, допоки вони не заберуться з України і не виплатять нам ще й всі репарації до цього. Тому дякую вам, гарного вам дня. Навзаєм дякую. Про Олімпійські ігри, то це дуже окрема історія, насправді. Там Міжнародний олімпійський комітет, він все ж таки хоче допустити росіян, хоч і під нейтральними прапорами, так само, як і УЄФА, без особистої символіки. Але ж ми ж розуміємо, там, де є росіяни, там є пропаганда, там, де є росіяни, там є війна. Друзі, і ми маємо допомагати нашому війську. Зараз ми збираємо гроші для нашого бійця Олександра Тарана. Він раніше був нашим продюсером. Зараз він захищає Україну. Він просить 120 тисяч гривень. Це збір для інтернаціонального батальйону. Гроші потрібні на ремонт автівок. Є звернення Саші до всіх вас, тому подивіться і підтримайте, будь ласка, цей збір. Вітаю всіх підписників Скрипін.ua. З вами знову я, Олександр. І на такому фоні я записував відео. По-перше, дуже велике дякую за все, що допомагаєте нам. Я знаю, що це важко, але нікому зараз не легко. Тому каже наш один з нас спільних знайомих з Ромчиком, я до вас знову по гроші. Коротше, 2 машини вже відремонтували, ще 2 на ремонті, ще 3 на ремонті. Десь нам треба приблизно 120 тисяч гривень. І ще в нас є, там буде збір, десь отам будуть посилання на збори. Тому долучайтеся і разом до перемоги. І ракету. 22-й рік
ракета прилетіла з Росії до нас. Дуже велике всім дякую. Донатьте на ЗСУ. Пам'ятайте, ці автівки не просто потрібні нашому Саші. Ці автівки потрібні нам, щоб вони були у Саші, і щоб вони були у наших воїнів, щоб вони могли виконувати свої завдання. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір і давайте закриємо його просто якнайшвидше. І наостанок, що ж там у Русні? А у Русні знову воскрешають свого командуючого Чорноморським флотом Російської Федерації. Був такий принаймні. А тепер російські ЗМІ, російські пабліки поширили відео, як начебто він дає коментарям журналістам, нагороджує там якісь команди, що жив, здоров, продовжує працювати. Подивіться, будь ласка, ось це те, що вони виклали. Черноморский флот выполняет задачи, которые поставлено командованием перед ним. Значит, уверенно, успешно выполняет задачи и надводные силы, и подводные силы, и морская авиация, и береговые войска. Вы знаете, что практически не сходят с экранов центрального телевидения подвиги наших морских пехотинцев. Указом президента Российской Федерации наша 810-я бригада морской пехоты теперь не только ордена Ушакова и Гвардейского, вернее не только ордена Жукова и Гвардейского, но еще и ордена Ушакова. Это, наверное, первое в истории военно-морского флота соединение морской пехоты, которое удостоено ордена Ушакова. Жив, здоров, коментарі дає. Щоправда, в будинку офіцерів під час нагородження футболістів Чорноморця. Відбулося це 18 вересня, а удар по штабу був 22 вересня. Тобто це було на 4 дні раніше. Але тепер російські пабліки, російські ЗМІ шерять, що Віктор Соколов жив-здоров і все в нього чудово. Щоправда, є насправді величезні сумніви. І наші пабліки, до речі, теж повелися на це, що, мовляв, ой, точно з ним нічого не сталося. Та, друзі, сталося, насправді сталося. А росіяни, як завжди, приховують. Вони приховують свою просто на даний момент найбільшу втрату командуючого цілим Чорноморським флотом, командуючого флотом Російської Федерації. І вони не можуть це визнати, тому що як так? Велика держава, вона щось може там втратити, може втратити великого там адмірала, високопосадовця. Ні, такого неможливо бути. І тому вони зараз його представляють всюди живим. То вони його, чесно, ми тут розмовляли, і у нас був запис нашого проєкту, до речі, який вийде теж цього тижня, і говорили про Соколова, що вони і в гробу його могли покласти, показати, поставити камеру, чи зробити фотографію і вивести на екран, що подивіться, жив-здоров, тільки, що, правда, не моргає. То таке. Тому це Росія. І незабаром ми просто побачимо, що в них буде новий командувач Чорноморського флоту Російської Федерації. А незабаром ще там пройде певний час, то ми побачимо, точніше не побачимо взагалі Чорноморський флот Російської Федерації, який ми успішно знищимо. І нам в цьому допомагають моржі. Не повірите, тому що морж напав на човен росіян у Північному Льодовитому океані. Так би мовити, морська братва працює. Вони самі зняли відео, подивіться. Нифига. Не ушла, сволочь. Нифига. Что ты сделала, Лень? Что ты сделала, а?
Что ты наделал? Что наделал? Я просто не можу. Це знаєте, що цей морж каже? Русський воєнний корабль, іди нахуй. Тому що навіть моржі знають, куди, який напрямок має бути у всіх російських кораблів, воєнних чи не воєнних. До речі, ремарка по Соколову, то чомусь він на цих коментарях не каже, що він жив-здоров, що з ним все добре, і всі чутки то про його смерть вони не виправдані. Тому що він все задвухсотився завдяки нашим Збройним силам. Вірте в ЗСУ, донайте, будь ласка, на ЗСУ. Підтримуйте наш проєкт, щоб ми могли надалі розвиватися. Подивіться сьогоднішній випуск, сьогоднішню аналітику Макса Мірошніченка щодо ситуації на фронті. Вона вже опублікована у нас на каналі, тому обов'язково гляньте. І сьогодні о 21-й годині не забудьте, що мій формат Назара Задерія. Він спілкувався з артоглядачкою Леною Чеченіною, і багато говорили вони і про українську культуру, і про росіян з культури чи безкультурних. Але там вже більше подробиць, тому ставимо дзвіночки, щоб не прогавити всі ці етери. Ми ж зустрінемося з вами вже завтра, я вже задумалась, який сьогодні день тижня. А ви ще знаєте, що повинні зробити? Купити квитки на пізній вечір, тому що цієї суботи у Верховині на вас чекають ось ці прекрасні і чудові гості. Подивіться наш бекстейдж і просто розбирайте квитки і їдьте в гори. А ви знаєте, що таке пізній вечір у Верховині? На Скрипін.ua. Йдемо, покажу. 3 слова вашого враження про наш вечір. Атмосферно, автентично, скрипіністично. Їхав 9 годин на машині. Наступили на програму, я таким чином зблизу до вас і взяв тобто. Ще раз. Дякую, так. Дякую тобі. Я не знаю, що відбувається, він так само. Ми міняємося місцями. Уяви собі. Ми не там вже веселі були, правильно? А, яка любов! Я дуже знов хотів би повернутися. Я знаю, що сказав, я після концерту, він був крутий, це було кльово, ви прекрасні. 1000 гривень коштує вхідний квиток, тому розбирайте, їхня кількість обмежена і рушайте. Вже цієї суботи о 17-й годині. Пізній вечір у Верховині. Крафтова історія лише тільки там, на вас там точно всіх чекають. Я ж вас чекатиму завтра о 15:30 у денній студії. Тож долучайтеся, вподобайки, підписка, дзвіночок. Бувайте!